Володимир Зеленський крокує до зали Палати представників. Американські законодавці зустрічають його оваціями. Замість костюму – вже звична військова форма. Саме у такому одязі Зеленський відправився у першу з початку російського вторгнення закордонну поїздку. Мета візиту – забезпечити подальшу підтримку України Сполученими Штатами. У той час, як українці готуються до нового можливого російського нападу, президент Зеленський виступає перед Конгресом. Заявляє, рішення конгресменів можуть врятувати Україну. Фінансова допомога також критично важлива. І я хотів би подякувати вам як за фінансові пакети, які ви вже надали нам, так і за ті, щодо яких ви, можливо, ухвалите рішення. Ваші гроші – це не благодійність, це інвестиція у глобальну безпеку. Наприкінці свого звернення Зеленський подарував Конгресу український прапор. Його передали солдати, які зараз воюють на передовій. Спікерка Палати представників Ненсі Пелосі натомість презентувала американський стяг, який у день зустрічі майорів над Капітолієм. Звернення президента Зеленського припало на період, коли законодавці США готуються до нової ери в роботі уряду. Менш ніж за два тижні республіканці очолять Палату представників, і деякі з них вже виступили із опозиційною заявою, яку самі називають фінансуванням чистих чеків для України. У своєму виступі президент Зеленський без сумніву торкнувся і цього та висловив сподівання, що новий пакет допомоги не заблокують. Тим часом фінансування продовжує надходити. Під час зустрічі Зеленського та Байдена анонсували новий пакет допомоги на 1 мільярд 850 мільйонів доларів. 300 днів. Важко повірити, 300 днів. Також було оголошено про плани передати Україні найдосконалішу зброю протиповітряної оборони, яка наразі є у Сполучених Штатах. Планується, що США виділять також 45 мільярдів доларів екстреної допомоги. Ця сума наразі є найбільшою. Цей рік приніс стільки непотрібних страждань та втрат для українського народу. І я хочу, щоб ви знали, президенте Зеленський, і хочу, щоб усі українці також знали. Американський народ з вами на кожному кроці. І ми залишатимемося із вами. Залишатимемося із вами. Президент Зеленський – другий лідер воюючої країни, що виступив перед Конгресом. До цього був лише Вінстон Черчилль у 1941 році. Тепер Зеленський повертається в Україну після короткого, але такого важливого візиту, аби підготуватися до наступного етапу війни.